Добрий вечір, 23-го столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ», в студії Олекса Кіпкала. Далі про таке. Апеляція на арешт Савченко. Прокурори і колегію суддів не змінили, але зі скляного боксу випустили. Проте рішення попередньої інстанції не скасували. Кінець березня. Прекрасна нагода прибрати сніг. Наскільки ще затримається зима у столиці? Освіта, яка вбереже учнів від цькування. Розробляти програму допоможе мотиваційний тренер Нік Вуйчич. Апеляційний суд Києва залишив без змін обраний 23 березня запобіжний захід для народної депутатки Надії Савченко – тримання під вартою. Подання на його зміну кілька днів тому зробили адвокати нардепа. За процесом стежив Вадим Ярошенко. На розгляд апеляції на арешт Надії Савченко ще задовго до початку судового засідання вишукувалась черга медійників. Згодом підтягнулась група підтримки арештантки та прийшли рідні. Про стан Савченко, яка шостий день голодує, розповіла її мати. Вона похудала трохи, видно так на лиці, що похудала. Ну і так видно. Ну я плакала, звісно, вона мене вговарювала, мама, не плач. Вибач, у тебе така дочка. Я просила її, не голодуй, тобі нічого це не поможе. Розгляд апеляції розпочався з клопотання депутатки про відвід прокурора Олександра Климовича через його негативні висловлювання у Шевченківському райсуді. Прокурор, який собі дозволяє хвалити російських солдатів, офіцерів в українських судах, безчесних українських судів, форму, яку носить, поплюжить український народ і має служити в російській слідчому комітеті. Однак прохання Савченко судді не задовольнили. Відхилила Феміда і клопотання про відвід колегії суддів. Натомість дозволили підозрюваній на час засідання перебувати поза скляним боксом, біля адвокатів. Вже після цього учасники процесу перейшли до розгляду апеляції. Спершу слово взяли адвокати. Вказують на необґрунтованість підозри про намір Савченко вчинити теракт у Верховній Раді. Це є політична провокація. Що це політична акція ці висловлювання. Надія Вікторівна, яка усвідомлювала, що за нею здійсняться незаконне стеження, і так хоч хотіла дану акцію створити відповідний резонанс. Що, в принципі, відбулося. Однак, за думки, за політичне переконання не мають права судити. Про безпідставність звинувачення на свою адресу говорить і сама Савченко. Дві людини, рубані Савченком, і навіть ще ти там чотири забрендованих свідки, які прокуратура намагається мені інкримінувати, аж ніяк не могли захопити всі державні органи, всієї державної влади по всій країні. Та сторона обвинувачення стоїть на своєму. Запобіжний захід для Савченко обрано на підставі зібраних доказів. А досудове слідство ще не завершено, тому запобіжний захід не підлягає скасуванню. Після виступу героя України Степана Хмара, який заявив про готовність взяти Савченко на поруки, судді пішли до дорадчої кімнати. Більш ніж за годину оголошують рішення. Апеляційні скарги захисників Чевгуза, Богая, Солов'я в інтересах підозрюваної Савченко. Підозрюваної Савченко залишити без задоволення. Ухвала апеляційного суду набирає законної сили з моменту проголошення і оскарження не підлягає. Тож із залу суду Надія Савченко повернулась до СІЗО. Принаймні до 20 травня. Вадим Ярошенко, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ». А Дарницький районний суд Києва арештував Юрія Крисіна, якого звинувачують у переслідуванні та катуванні активістів Майдану тітушками. Підозрюваний залишиться в СІЗО на 2 місяці без права внесення застави, тобто до 29 травня. Сьогодні колегія суддів розглядала клопотання сторін захисту та обвинувачення. Зокрема, адвокати просили відвід прокурора через його упередженість щодо Крисіна, але це клопотання суд відхилив. Проте підтримав клопотання прокурора про обрання підозрюваному запобіжного заходу. В цьому кримінальному провадженні, на досудовому розслідуванні, навіть не обирався запобіжний захід. У мене стільки враження, що Генеральна прокуратура, яка не в змозі знайти справжніх осіб, хто замовив розстріл Майдана, хто безпосередньо виконував, вирішила знайти Цапа від Бувайла. Україна не видасть Росії пранкера Євгена Вольнова, якого там підозрюють у розпалюванні ворожнечі через поширення інформації про 300 загиблих внаслідок пожежі у Кемерові. Про це повідомила речниця Генпрокурора України Лариса Сарган у коментарі нашому телеканалові. Вона наголосила, що російські правоохоронці можуть лише попросити допитати пранкера, надати йому характеристику та передати ці матеріали для засудження в Україні. Нагадаю, Басманний суд Москви заочно арештував громадянина України Микиту Кувікова, відомого в інтернеті як Євген Вольнов. За Конституцією, як відомо, українська сторона
не видає своїх громадян. На даний час ніяких звернень від російської сторони до Генеральної прокуратури щодо даної персони не надходило. Як відомо, вони можуть звернутися за міжнародною правовою допомогою і через Генеральну прокуратуру оголосити підозру цьому пранкеру, оскільки він може бути підозрюваним лише тоді, бути відомим, коли він отримає даний документ на руки. Ворожа агресія на Донбасі не вщухає. Російсько-окупаційні сили від початку доби провели 32 обстріли позицій сил АТО. На Донецькому напрямку з мінометів, кулеметів, гранатометів, озброєння БМП і великокаліберних мінометів та стрілецької зброї обстріляли укріплення поблизу Павлополя, Широкиного, Авдіївки, Водяного, Гнутового, Пісків, Опитного, Новотроїцького та Піщовика, Талаківки, Широкиного і шахти Бутівка. На Луганському напрямку з великокаліберних кулеметів ворог обстріляв околиці Луганського. Поранення отримав український боєць, ще один дістав бойове травмування. У Києві поліцейські за збут наркотиків затримали 16-річну дівчину. Вдома у неповнолітньої вилучили екстазі, амфетамін, МДМА та марихуану. Після отримання оперативної інформації правоохоронці провели 3 оперативні закупки. Під час санкціонованого обшуку в орендованій кімнаті на вулиці Великій Васильківській вони виявили наркотиків на загальну суму за цінами чорного ринку понад 80 тисяч гривень. Неповнолітня збувала наркотичні засоби і психотропні речовини шляхом так званих закладок. Крім того, поліція затримала одного із клієнтів. Ним виявився 26-річний місцевий мешканець, який купував наркотики для власного вжитку та збуту. Фігурантці загрожують до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Затримано неповнолітню дівчину за статтею Кримінального кодексу 307, це розповсюдження наркотичних засобів. Дівчина була затримана у помешканні під час чергового продажу наркотиків молодому чоловіку. Після проведення санкціонованого обшуку даної громадянки було виявлено декілька видів наркотичних засобів та психотропних речовин, а саме амфетамін, МДМА, екстазі та канабіс. Дані наркотичні засоби та психотропні речовини місцева мешканка 16 років збувала шляхом передачі з рук в руки або так званими закладками. Хоч на календарі вже 29 березня, та у природи свій план. Київ запорошили снігом, і попри плюс 2 градуси, він не тане. Тож комунальники взялися розчищати вулиці. Останній привіт від зими. Столицю засипало сніжком. Ще з початку тижня синоптики попереджали про таку погоду. За прогнозом стежили дорожники. Вони ще з вечора почали посипати вулиці і тротуари піско-соляною сумішю. Загалом на шляхах працювали 204 одиниці техніки. По обіді автодорівці почали чистити зливостоки. Робимо опор на зливоприймальні системи, тому що ми на завтра очікуємо потепління, і ми розуміємо, що всі ці опади почнуть перетворюватися у воду, щоб наші зливоприймальні системи були до цього готові. За ніч і впродовж дня у Києві випало близько 3 см снігу. Через плюсову температуру він потроху тане. Хотіли снігу, виходить. Радіють березневому снігопаду Аліна і Катерина. Дівчата згадали дитячі зимові розваги, ліплять сніговика. Втім, сподіваються, що ця хуртовина буде останньою. Зато ми сніговика зробили. Весело. Ну чого? Холодно. Хотілося б тепла, звісно, але це просто зимою було мало снігу, тому це нам такий подарунок. Солідарні з ними інші кияни. Люди зачекалися тепла, адже ось-ось і вербна неділя, а там вже і Великдень, і початок сезону пікніків. Вже хочеться весни. Хочеться, щоб прийшла до нас весна і прийшла вона скоріше. Так що ми чекаємо весну. Уже, якщо чесно, то погода така набридла і хочеться, щоб вже було тепло, вдягтися легше. Дощ з мокрим снігом можливий і завтра, втім стане тепліше до плюс 7. А у вихідні синоптики обіцяють взагалі 17 градусів тепла і першу цьогорічну грозу. Богдан Берненко, Олександр Степанов, Олег Мартинюк, телеканал Київ.
30-31 березня у столиці відбудеться наймасштабніше відключення води за всю історію Києва. У деяких правобережних районах столиці з 10 ранку п'ятниці до 7 ранку суботи частково обмежать водопостачання через роботи на насосній водопровідній станції Крутогірна. Там мінятимуть аварійну запірну арматуру, повідомляє Київводоканал. У компанії кажуть, що станція Крутогірна зведена 48 років тому і потребує заміни морально та технічно застарілого обладнання, подальша експлуатація якого могла б спричинити технічні ризики. Перелік масивів, які залишаться майже на добу без води, а також інтерактивну карту бюветів, щоб набрати води, можна знайти на сайтах Київводоканалу та КМДА. У 4 районах для забезпечення киян водою завтра будуть чергувати автоцистерни. Повинні вибачитись за ці незручності, але іншої ситуації, іншого виходу в нас немає. І ми будемо оптимізувати ці роботи з тим, щоб якнайшвидше зробити і закінчити їх роботи, і в суботу на ранок мешканцям дати цю воду. На цей момент всі підготовчі роботи відповідно зроблені, і ми плануємо відповідно до затвердженого графіка виконати ці роботи. Всесвітньо відомий мотиваційний тренер Нік Вуйчич допоможе українській освіті стати інклюзивною. Австралієць, який через генетичне захворювання не має руки ніг, живе повноцінно, має дружину і дітей, подорожує світом, пише книги, знімається у кіно, а ще своїми промовами збирає стадіони. Колись через свою зовнішність він зазнав жахливих цькувань у школі, але не здався. І сьогодні приїхав допомогти українським підліткам побороти булінг, адже за статистикою більше 80% учнів переживають насильство від однолітків. Достатньо крутий, щоб бути вашим другом. Thank you, I love you too. Дякую, я теж вас люблю. Я вас люблю. Я вас люблю. All right. I love you. Сприймати себе таким, як є, і бути вдячним за те, що маєш. У 10 років всесвітньо відомий Нік Вуйчич хотів вкоротити собі віку через знущання однолітків. Тоді хлопчика зупинили ці два життєвих правила. We look ourselves in the mirror and say, I don't like how I look. Ми дивимося в дзеркало і кажемо, о, мені не подобається, як я виглядаю. Or the boys, you know, the big muscles, you know, they work out like crazy. Стоїте з мускулами, там намагаєтесь щось напружити. You know, my muscles were so big, my arms fell off. Ви знаєте, в мене були настільки сильні мускули, що руки повідпадали. Right? It doesn't matter about your body. Немає значення, яке ваше тіло. You gotta know the truth. Ви будете знати істину. Істина, за словами Вуйчича, у любові до ближнього і дружбі. І якщо не можете побороти цькування, то принаймні спробуйте поговорити з кривдником. Якщо не допоможе, не бійтеся поскаржитися вчителям, батькам, не слід терпіти насилля. Такі, здавалося б, банальні поради змушують школярів задуматися. Ця зустріч саме змотивувала мене, мабуть, інших всіх тих, хто прослухали, щоб просто пережити, допомогти тому, хто цікують, і не починати це цькування. Є й ті, хто після лекції Ніка готовий відкрити своє серце на камеру. Я читала книги Ніка Вуйчича, зокрема «Життя без обмежень». Ця лекція була для мене дуже корисною в тому плані, що мені ця тема дуже близька, тема булінгу, бо в школі я страждала через це, стикалася з цим. І насправді завдяки його мотиваторству, його ораторським здібностям і його досвіду я змогла це подолати і не зламатися. Відтепер Нік щопівроку приїжджатиме в Україну, аби допомогти Міносвіти зробити наші школи доступними і для дітей з фізичними порушеннями. Коли ми відкрили заклади освіти, садочки і школи, ми зіткнулися з такою проблемою, коли діти, батьки дітей здорових, не хочуть сприймати в середовищі своїх дітей, дітей з певними потребами. І тут, напевно, більше треба виховувати не дітей, як доросле суспільство. А ще Вуйчич і надалі проводитиме лекції в Україні, аби проблема цькування зійшла на нівець. Адже нині, за даними ЮНІСЕФ, більше 80% дітей віком від 11 до 17 років стикаються з насиллям у школі. Тарас Левченко, Микита Морозов, телеканал «Київ». Що ж, на цьому на сьогодні у мене все. Побачимось завтра. Будьте оптимістами.
В ефірі «Спорт» моє вітання. 23 травня збірна України з футболу знову збереться. Про це розповів головний тренер команди Андрій Шевченко. За його словами, жовто-сині проведуть підготовку вдома, а матчі зіграють за кордоном. З ким саме, ще не повідомляється. Однак планує, що перший матч відбудеться 30 травня, а другий – 2 червня. І 5 нагород завоювали юні українські грації на щорічному міжнародному турнірі «Кубок Софії». Україну представляли юніорки Христина Погранична та Віка Онопрієнко. Загалом там розігрувалося 5 комплектів медалей у командній першості та 4 окремих фіналах. І зрештою українки підіймалися на п'єдестал в усіх видах. А могло бути ще більше нагород. За результатами кваліфікації, на жаль, до фіналів окремих видів могла пройти лише одна гімнастка, і це була Христина Погранична, яка чудово впоралася із своїм завданням. У неї золото в фіналі з м'ячем, 2 срібла з обручами, булавами, а також бронза в фіналі зі стрічкою. І відбувся у столиці відкритий чемпіонат України зі спортивних танців. Близько 1000 учасників впродовж 2 днів розігрували нагороди у численних дисциплінах. Якщо у перший день змагалися переважно дорослі, то у другий – дітки віком навіть до 6 років та спортсмени на візках. Емоції, які вони подарували глядачам, важко з чимось порівняти. Який би танець не виконували – ча-ча-ча, вальс чи танго – кожен жест, кожен рух був пройнятий почуттями, навіть коханням. Хоча самі танцюристи кажуть, це просто багато годин наполегливих тренувань, результатом яких і є чудові виступи, аплодисменти глядачів та титули чемпіонів України, Європи та світу. Глядачам здається, що це все таке особисте, там любов, морковь і все таке, а насправді це робота, це образ, це театр, це 100-500 повторювань одного і того самого танцю, бо він не змінюється від виступу до виступу, він абсолютно ідентичний, але він збагачується. Партнерська робота, вона зав'язана на взаєморозумінні, на контакті, і це все пізнається в процесі, звичайно, під контролем та кропіткою роботою тренерів, тобто вони направляють, але ми самі також шукаємо контакт і пробуємо, експериментуємо і так добиваємось результату. Ну а наразі це все. До зустрічі.